Добрий ранок, дорогі підписчики каналу Шумної сімейки. Сьогодні понеділок, класна погода, ясна, не холодно, чуть вітерець свіженький. Класно. Я тут готовлю сніданок. Сьогодні щось, скажімо так, в лісі здохло, тому що я печу пончики. Отакі, з вишнями і з сахарною пудрою. Да, діти десь там. Щас глянем, що вони роблять. А, вони зарядку роблять. А Артур уже їсти хоче. Ну, щас дожарюється. Ми хочемо піти на вулицю снідати. Ого. Манася вже в школу наш пішов, а Саша чуть приболіла. Ніс заложений всі вихідні, голова болить, то вона трошки сьогодні вдома. Да? А де Ростя? Здає. У нас бардак, того, що ми займаємося уборками. От рішили тут трошки, як там люди роблять, розхламлюються, трошки і ми рішили розхламитися. От так от. Куча альбомів з фотографіями. Всяких різних. От куча, от куча і от куча. То я вже хоча б по максимуму вчора поскладала ці всі альбоми. Будемо сьогодні, хочу ці дверки зняти і убрати туди вещі. І щоб діти тут складали ігрушки, якраз тут от знизу, отак от отут і отут. Якраз буде дві полочки, їм хорошо, щоб ігрушки складати. Оце хочу сьогодні таке зробити. Саша на роботі, то я... А мені закортіло. Да. Поїхав папа на роботу наш. Перший день сьогодні, кстати, на роботі він. А сьогодні після людини ночі поїхав. Сьогодні він перший день на роботі, ушов ще в 2 часа ночі. От, а ми тут от питаємося трохи розгребтися. Вон в кожному кутку свалка. Сашуха! Все? Ні, ще. Ну роби, роби. Їси? Ну що? Заводу хтось. Ну як пончики? Вкусні. Мама, хтось уже впутло. Артур, чого ти там сидиш? Ходи, будемо їсти в місті. Я не знаю, що я закрила стулом. Бери, став стуло, ходи. Ходи. Я в нього їла тулош. Ну я сюди сяду. Ой, давай. Бо зараз ми все з'їмо, чуєш? Так, якого це мені пончика вибрати? Оцей на мене дивиться. Він каже, мама, мене ще їсть. Шла третя минута поїдання пончиків. Да? Чи друга? За скільки минут ви вмяли пончики? За одну. Все пішла друга минута. Артур. Чувак, вкусно? Ростя. Сонце світить тобі? Так, моя кава закончилась. Ростя, ти ж їси, не чіпай кісу. Не чіпай, ти їси. Обламайте чуть-чуть якийсь пиріжка. Ростя, не чіпай кісу. Ану. Аріель, он тобі дали, он тобі дали. Аріель. То вже ці коти. От два в одну. На мій пальчик. О, нарешті. Я ще дам її. Одламай її ще, да, одламай. Куди? Нас тут запитували про кабачки. Я хотіла показати, вже огірків тут. Це одну, це штука, де у нас огірки були. Вже огірків немає, а кабачки, от ще покажу. От ще кабачки. І ще вони цвітуть. І отут теж кабачки повним ходом. А
І он ще маленькі теж є, от з цього боку. А тут от кіт погриз, залізла, і ще он, не знаю, буде, не буде, ще он, якщо видно. Вон ще й зав'язь є малесеньких кабачків море. Бачимо. Ну тут, звісно, кабачки дуже і дуже і дуже. Це я насчет кабачків подивилася одне відео якось, і там, в общем, іменно от займається людина кабачками. І він що говорить? Що для того, щоб кабачки до жовтня родили, він каже, треба зрізати. От буквально, ну, чуть-чуть ще і зрізати, каже. Того, що як тільки кабачки починають переростати, кущ, типу, як получає сигнал, що старіє кабачок, і він теж починає старіти. А якщо зрізати молоденькими, то він говорить, що в мене, каже, я зрізаю молоденькими, в мене кабачки до жовтня родять. Що случилося? Нічого страшного. Вот. І оце я попробувала зрізати, кабачки маленькими зрізала, і от уже, ну, вже, яке сьогодні число, середина вересня, а бачки ще от повним ходом цвітуть, зав'язь, зрізаємо, їмо, закриваємо. О, народ, малина! О, малина! Малина! Ого, яка дивіться, яку я кльову, ось, Оля, її треба помити, тут трохи слимак полазив, вон. Я її помилю. Я тут позавчора закрила кабачки по новому рецепту, ніколи так не закривала. Називається «Кабачки як гриби». Отак от це виглядає. Не вариться, сирими вони марінуються в спеціях, чуть-чуть, отут, от, ви бачите, морквочка, зелень. Марінується це все, а потім по баночках розкладається і 15 минут стерилізується, і все, і закривається. І я, як стерилізувала, то, звичайно, одна баночка в мене чуть-чуть окунулася у воду. То я її відкрила, і зараз будемо пробувати. Хто буде пробувати кабачки? Оль! Кабачки хочете попробувати? Я вже відкрила баночку. Ось так воно виглядає. Ось такий він. Так, хто перший пробує кабачки? Мене хочу. Ну як? Мене хочу у клопсик. Я хочу тільки... Вкусно? Тільки кабачка. А кабачка тільки хочу. Ростя, будеш пробувати? А вже тільки кабачка. Ну як, Ростя? А вже тільки кабачка. Хочу ще. Держи. А кабачка тільки хочу, мама. Це що? А кабачка хочу тільки. Бери собі кусочок хліба, ложечку і їж. Все. Артур, а ти що хочеш? Тобі ж не понравилось. Я ще хотіла показати, быстренько закончила я свою уборку на полках. В общем, я так вот думала. Да, може й хочеться одним махом все повикидати. Ось ці новомодні веяния всякі, мінімалізм, розхламлення. Я розумію це все. Звісно, але часто воно просто нереально. І, да і для чого? Ну, це ж, от вроді би, здається, ну, альбоми. Ну і чим вони мішають, що от вони стоять і іноді взяті подивитися. Зато я не думаю, що в когось ще є от стільки фотографій, щоб згадати і життя церкви тут нашої, і навчання Сашине моє,
Да, дуже багато фотографій. Да, якщо їх викинуть, то звільниться куча місця, буде менше пилізборників. Ну, це не складно. Мені, наприклад, раз в тиждень там на тих альбомах так шурнуть пилюку. Ну, в общем, це так. Лірика це все. Через то, да, я освободила багато от книжок, якими не користуюсь. Було 4 полки книжок. Тут раз, два, три, чотири. Я залишила тільки 2 полки, таких, що в основному діти читають книжки, і тих, що ми читаємо книжки. І вийшло от для поділочок одна оця полочка, тут типа клей, там всякі вон розмальовки, в общем, все те, що касається поділок. І вже все остальне тут полки, це все для іграшок вийшло от так от. Там дівчачі вон кроватка, ляльки, машинки. 2 полки м'яких ігрушок. Я то м'які ігрушки вообще всі би одним махом викинула би. От, але діти хочуть ними гратися. Ну, хай граються. Тож іноді простірнуть таке. От і все. От таке получилося в мене розхламлення, скажем так. Дверки теж зняли оці знизу. От, все одно вони вже шаталися, і там уже воно було таке частично вирвате, що вже воно і не прикручувалось так, щоб вже железно сиділо. Ну, от так от получилося, в общем. Чуть-чуть приятніше для ока. В общем, все. Сьогодні нічого не хочеться робити. Вон, читаю книжку, сижу. Да, Ростя? Да. І Ростя читає. Читаєш? Все тоді. Кому сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал. Да? Да. Коментуйте, пишіть щось. Заходьте в гості на канал, і не тільки на канал. Заходьте так в гості, хто знає, де ми живемо, хто нас знає особисто. Ми завжди дуже раді гостям. Все, всім пока!